8 родин залишилося просто небо після пожежі на Сумщині. Восьмиквартирний будинок в Глухові зайнявся вночі. В ньому на той час було 13 людей. Щойно жителі вибігли на двір, прихопивши з собою теплі речі, як вогонь охопив покрівлю площею 600 квадратних метрів. Попри те, що рятувальники прибули швидко, врятувати житло не вдалося, бо зсередини дім був дерев'яний. На щастя, полум'я не перекинулося на сусідні будинки і вранці пожежу загасили. Всіх погорільців поки що поселили в гуртожиток. За півроку чиновники обіцяють вирішити їхнє квартирне питання, а доти дадуть по 400 гривень на найнагальніші потреби. Попередня версія пожежі – закорочення електромережі.